Це відео виклала в інстаграм користувачка Оля. На кадрах вона разом із хлопцем полюють на зайця. Відео почали коментувати користувачі соцмережі. Керівник громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик розповідає, побачив це відео і разом з іншими представниками цієї організації вирішили допомогти правоохоронцям розшукати хлопця. Нас, звичайно, що обурило, сама така знахабнілість такого полювання, ще й на Великдень. Десь ми вирішили допомогти поліції встановити осіб. Вдалося нам взнати, що це за людина, тобто ідентифікацію ми провели спільно з поліцією райвідділу Тернопільського. Було встановлено батька даного громадянина, під'їхали до будинку батька, з батьком велися, перемовили, десь йому пояснили, що краще буде, якщо ваш син з'явиться добровільно, визнає вину. Речник Нацполіції в області Сергій Крета повідомив, що затриманий тернополянин. Він розповів поліцейським, що приїхав у Байківці до знайомих. За словами Андрія Об'єщика, хлопець зізнався у скоєному. Ви визнаєте? Визнаю. Вибачаєтесь? Так. Вибачаю. Дівчина як? Я можу передати слова за неї. Ну, якось, ну, я не знаю, як за неї, не за неї. Ну, просто люди би хотіли, щоб побачити вибачення від неї. Все-таки, я не знаю, ви собі хоче аудіозапис зніми, там, чи в нас зроби селфі, якісь там кине в групу. Так і зроби. Представники громадської організації «Скеля», каже Андрій Об'єщик, побували на місці події і зафіксували сліди від автомобільних шин на сільськогосподарських угіддях. Перебували в тих полях. Вдалося добути фактичні дані знищення цих полів, підняли коптера, порахували метри. Тобто десь не тільки він добув того зайця, він в місцевій фірмі знищив частину полів. Оце буде окрема історія, собі фермери будуть з ним окремо розбиратися. Громадський інспектор з охорони довкілля Володимир Сосновий розповів, що склав протокол про адміністративне правопорушення. Його передасть на розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Ну, як громадським інспектором з охорони довкілля, за дане правопорушення, що мало наслідок добування дикої тварини зайця росака, було оформлено адміністративний протокол за частиною 2 статті 85 Кодексу про адмінправопорушення, що є порушенням закону України про мисливське господарство та полювання. Тобто незаконне полювання без належного це дозволу в заборонений час, в забороненому місці. Згідно методик нарахування шкоди, заєць відшкодування потрібно сплатити у вигляді 8 тисяч гривень згідно такс Державної екологічної інспекції. Член Асоціації мисливців і рибалок України Петро Погліт каже, з 1 квітня по 10 червня в Україні діє сезон тиші. Полювати заборонено. Ці люди, які це вчинили, вони не знають порядку полювання. От вони далекі від цього взагалі. Це просто як розвага для них була. Просто звичайна розвага. Вони не є, я думаю, вони не являються мисливцями. Цей хлопчина ж це робив. Може, там і знаряддя зброї не було мисливське, це була пневматика. Тобто, ну, це неправильно. Зброю, якою застрелили зайця, перевірили працівники поліції, повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. За його словами, хлопцеві не потрібно було мати дозвіл на користування цією зброєю. Оскільки калібр пневматичної рушниці не перевищує 4,5 міліметри, вона не потребує ліцензування і є у вільному продажі. Лілія Лобур, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.